У військо забирають без перерви. Щойно завершилась п'ята хвиля мобілізації, почалась шоста. Під час цієї хвилі на Львівщині хочуть мобілізувати близько 2000 чоловіків. Міська рада й далі без секретаря. За кандидатуру Романа Федишина проголосували менше 30 депутатів. Як завжди, завадили політичні ігри. Фракція «Свободи» просто відмовилася обирати секретаря міськради. 15 гривень за комфортну поїздку. Новий транспорт почав возити сахівчан у центр міста. У перший день роботи мікроавтобусів більшість сахівчан віддали перевагу таким маршруткам. Вітаю! Інформаційний підсумок п'ятниці, 19 червня, у головних новинах Львова. Знову кличуть до війська. Близько 2000 чоловіків хочуть мобілізувати на Львівщині під час шостої хвилі, яка стартувала 19 червня. Тим часом п'ята хвиля стала для нашої області найпровальнішою. Призвали лише 60% із тих, кому виписали повістки. І лише 20 чоловіків на всю область самі виявили бажання йти служити. Натомість у розшук подали 4,5 тисячі чоловіків, відкрили 148 проваджень. На одного ухильника вже подали в суд і дали йому 2 роки позбавлення волі. Отож, під час цієї хвилі мобілізації військові обіцяють працювати активніше і навіть напівжартома обіцяють вручати повістки у зовсім несподіваних місцях. Вручати повістки на засіданнях або що-то типу того, не? В трамваях. Ну, ми працюємо над різними методами, питаємось. Одна із больних тем – то ухилення військовозобов'язаних, скриваються, переїжджають, виїжджають за межі України, за межі областей, не повідомляючи про це військовий комісаріат. Забути про стоячі місця за 15 гривень. Відтепер із Сихова до центру міста курсує транспорт підвищеного комфорту. Таку послугу запустило комунальне АТП-1. Маршрут обслуговують 5 мікроавтобусів, які їздять що 20 хвилин. Розраховані вони лише на 8 пасажирів. Пів на 9 ранку – проспект Червоної Калини. Люди, як і щодня, стоять у черзі до своєї маршрутки. Про нове таксі сахівчани знають, та не всі поспішають скористатися ним. Хочете спробувати? Не хочу. Я тут стою, в мене по черзі місце є. Коли стояти, то я би краще їхала таким. Люкс. То для народу, для людей. Ну, залежить від кишені. А з кишені доведеться викласти 15 гривень за поїздку. Гроші чималі, розповідають сахівчани, готові платити стільки хіба за нічні поїздки. Щоб це було нічний час. Тому що Сихова, в крайньому випадку, знаю, що Санта-Барбара після 9.45 приблизно. Виїхати будь-куди майже неможливо. Схоже, тепер таких клопотів не буде. Мікроавтобуси курсуватимуть з 7 ранку до півночі. 5 машин їздять маршрутом Сихів, Новий Львів, вулиця Івана Франка, центр, а кінцева – на площі Різні. Машини нові, з кондиціонерами. Тут тільки сидячі місця. Тобто є цілий бус, він їде експресом, поки людині не треба вийти, звичайно, в тих місцях, де дозволяють правила дорожнього руху. У машині лише 8 місць. Олександр – перший пасажир. Ну, мені здається, досить комфортніше буде. Ціна не лякає вас? Ну, ні, не дуже. Пасажири оплачують проїзд і одразу отримують квитки. Дякую. На відміну від звичайного автобуса, тут можна вмикати програвач. Музика грає тихо. Пасажирам подобається. Вона повинна бути до звуку нормального, легкого. І відповідна музика, бажано українська або іноземна, крім російської. На кінцеве експрес-таксі доїжджає менш ніж за півгодини. Так їздитимуть впродовж 3 місяців. За цей час оцінять, чи потрібен такий транспорт львів'янам. Якщо так, запустять його і в інших районах міста. Ірина Панчишина, Олег Кухар, головні новини Львова. Будинки у центрі міста розпадаються і зачіпають автовласників. У п'ятницю близько 1:30 чимала брила штукатурки впала з будинку і влучила у припаркований на вулиці Князя Романа автомобіль. Внаслідок удару постраждав капот, бампер, фари, навіть номерний знак відлетів. Власник новенького Nissan Жук розповів, що сподівається на компенсацію від страхової компанії, адже має повну каску. Страховий агент зафіксував випадок, однак чи отримує водій відшкодування, буде відомо наступного тижня. Тим часом комунальники, які були на місці, спершу не хотіли визнавати, що машина постраждала внаслідок аварійного стану будинку. Заставляють як? Ми не обязані по закону з вами нікуди ходити. Ви служите людям. Чекайте, я бачу, впала людям. Яка штукатурка. Чи наслідок побиття? Во-первых, ЖЕК пускай, коли це все в порядок приводить. Во-вторых, от страхову визвав, ГАІ визвав. А ви часто тут паркуєте машину? Ну, так, кожен день почти. Майже кожен день, але тільки от зараз. Ну, так, джекпот сьогодні вийшов.
Зловили на гарячому. У четвер ввечері міліціонери затримали львів'янина, який на вулиці пограбував жінку. Випадок стався на вулиці Зеленій близько 8 години вечора. 24-річна дівчина якраз йшла додому. На ходу помітила дивний погляд чоловіка, який наближався до неї. Невідомий схопив її за горло, відірвав ланцюжок і втік. Крики почули правоохоронці, які в цей час патрулювали вулицю у цивільному. Чоловіка наздогнали та повезли у Личаківський райвідділ міліції. Як з'ясували, це безробітний 30-річний львів'янин, раніше не судимий. Зараз перевіряють, чи причетний він до інших подібних кримінальних правопорушень. Спочатку я перелякалася, щоб він мене не задушив, але потім відірвав мені ланцюжок з шиї і побіг ззаді зі мною, перебіг дорогу і втік. Але там, на щастя, були працівники міліції. І спочатку вони мені сказали просто стійте, я не можу зрозуміти, що робиться. У нього було вилучено золотий ланцюжок та кулончик. Зараз попередня кваліфікація стаття 186, частина перша, яка передбачає позбавлення волі до 4 років. Трамвай на Сихів буде розвертатись біля церкви Різдва Богородиці. Усе через ринок Санта-Барбара. Його наразі переносити не будуть. На якому етапі роботи із прокладання колії на Сихів – далі у сюжеті. На відрізку Свінцицько-Угорська виконано вже 37% робіт по вкладанню дорожнього полотна. Асфальт, бетон і знову асфальт. На Стуса ударними темпами будують колію на Сихів, кажуть, усі роботи виконують планово за графіком. Перші дві ділянки. Одна – розворот кільця, друга – від 0 до 500 метрів. Роботи завершаться через місяць з колією та асфальтом. На Сихові поклали 80% дороги. Її підвели до ринку Санта-Барбара. Проте базару не переселятимуть, допоки не знайдуть для нього нового місця. Тож наразі розворот трамвая планують біля церкви. Ринок нам не заважає. Як ви бачите, є розворотне кільце біля церкви на Сихові. І там наразі можна буде робити розворот трамваю. Плюс ми прикладаємо колію до ринку Санта-Барбара. І колія йде за ринком Санта-Барбара. А на Стуса уже взялися за старий каналізаційний колектор. Це найважчий відрізок ремонту. Уже почались роботи на відкритій ділянці. А через місяць задля безпеки його замінюватимуть закритим підземним способом. Адже він лежить на глибині 12 метрів. Звідси починається саме оцей найважливіший участок роботи, найвідповідальніша ще ділянка. Тобто тут починається будівництво колектора. І колектора ми будемо будувати в двох способах – відкритий і закритий. Усі роботи мають завершити до кінця року, аби на Сихів уже цьогоріч поїхав перший трамвай. Ольга Зеліська, Роман Миленький. Головні новини Львова. Кандидатура влаштовує, але голосувати не будемо. Таку позицію зайняла фракція «Свобода» на сьогоднішній сесії міської ради, коли взялись обирати нового секретаря. Василь Павлюк, який обіймав цю посаду раніше, відбув на дипломатичну роботу до Польщі. Нині ж через свою відмову свободівці зірвали голосування, адже їхня фракція все ще найбільш чисельна в Раді. Усі інші обранці голосували. У таємному голосуванні взяли участь лише 32 депутати. 28 голосів було за, 3 проти, 1 утримався. Проте через такий кворум рішення не прийняли. На посаду секретаря міськради мер Андрій Садовий пропонував кандидатуру позафракційного депутата Романа Федишина. Попри те, що свободівці жодних зауважень до нього не мали, із міським головою не погодились, бо звинуватили загалом виконавчу владу у нелегітимності усіх попередніх кадрових призначень. Романа я знаю так само давно. Співпрацюємо ми з ним абсолютно давно і позитивно, але сам факт легітимізації таким способом і таким чином усіх тих незаконних підстав діяння виконавчих органів міської влади, я так само вважаю недоцільним. На жаль, це перевелося в політичну площину. Особисто я вважаю, що навіть якщо залишилося 4 місяці, Рада має мати свого секретаря. Можливо, їй немає значення, хто би це був, але секретар мав би бути. І достойно треба закінчити цю каденцію, щоб все ж таки, можливо, ще прийняти ті рішення, які зменшують проблеми для наступної Ради. Гаряча пора у студентів. У буквальному розумінні цього слова. Сподеї Академії мистецтв працюють біля печей, розпечених до 1200 градусів. Видувають зі скла творчі доробки, звітуючи, чого навчились. До своїх знань теж у буквальному розумінні цього слова дозволили нам торкнутися і магістри політехніки. Олена, студентка 5-го курсу кафедри художнього скла, задумала видути родину і оздобити її орнаментом – чоловіка вертикальним, жінка – горизонтальним.
Коли це складається, стається один напроти одного, це як символ оберегу, складається символ Христа. І я робила так само, на кальці викладала ці всі орнаменти, котрі потім накладаються на гутну банку прозору. Калька сама вигорає і лишається цей орнамент. А от Вадим через пластику рук своєї та подружки хоче передати потребу в єдності. Емоція в руці – це якби є та людина, яка виражає свою ту підтримку, емоційний стан. Як і Вадим, цьогоріч більше тих студентів, які творять на тему дозрівання нації. Основний ескіз – це люди замкнуті в кубі якомусь певному, в певних рамках, як є, ну, так і зараз люди замкнуті в певних рамках і не можуть звідти вирватися. Вони всі сумні, звичайно, бо вони замкнуті в цьому кубі. Рутина сучасна. Тобто люди хочуть якогось кращого життя, і вони наче карабкаються вверх-вверх, але деякі з них падають. А от в цій частині я хотіла б показати, що оті люди, які тримаються разом, їм легше в цьому житті. Всю гуту по завершенні семестру виставлять до огляду в галереї академії. До них приходять ці, скажімо, глядачі, зокрема, навіть можуть бути якісь чужі люди з вулиці, їхні родичі, їм цікаво, скажімо так, похвалитися своїми творами. А от дипломну роботу цих студентів політехніки можна побачити на вулиці. Шестикурсники за місяць відреставрували вхідний неоренесансний портал 19 століття, що над галереєю «Ікон Арт». Чи почесно робити дипломну роботу для міста взагалі? Ну, чому не почесно? Це навіть дуже приємно. Наталя відновлювала Діву Марію. Вона давніша, століття 17-те, і її домівкою колись був Вірменський собор. Вона стояла там все 19 століття, а перед тим вона, ймовірно, стояла на одній з кам'яниць. Але оскільки кам'яниця згоріла, її перенесли в стіни Вірменського собору. А коли вже будували цей будинок, її перенесли сюди. Роботу цих сподеїв оцінюватимуть вже наприкінці місяця. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. А тим часом мрії здійснюються. У нашій постійній рубриці «Пам'ятник Никифору» і його гості. Люди приходять до художника-примітивіста, що родом із Лемківщини, але сидить біля наших домінікан із надією на нове життя. Вірять, що як потруть, ніс митця, отримує члени кохання та міцне здоров'я. А як палець, то достаток. Так часто гості туляться до митця, що тепер у нього блищать навіть плечі, вуса і черевики. Дивіться наші новини в інтернеті на порталі Західне ТВ. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі наші постійні рубрики, мені час прощатися. На все добре, щастиво. Ранку на сесію міськради прийшли члени одного із найбільших садово-городніх кооперативів Львова. Ділянки, розміщені між Брюховичами і Рясне, вони вимагали передати їхньому кооперативу. На сесію міськради вони зверталися ще у травні, але документи тоді подали з порушеннями, а от цього разу прийшли уже зі збуреним настроєм. 24 роки ми ту землю обробляємо, а тепер віддати комусь другому. Розумієте, на сході ми воюємо за землю, то є наша земля, а тут, якщо ти в себе вдома. Розумієте, я не родився, я ніде і ні звідки не приїхав. У мене в паспорті написано місце народження Рясне. Розумієте, то є моя рідна земля. Їхати Донецьку землю захищати, то є добре. Розумієте, а свою Рясненську землю захистити не можна. За генеральним планом Львова на території городів була запроєктована змішана забудова. Тепер же ж, аби віддати людям ці ділянки і дозволити їм будуватись, потрібно розробити новий детальний план забудови. Тому поки що міський голова підписав ухвалу, за якою люди зможуть оформити свої городи під садівництво. Так і досягли порозуміння. А цю ухвалу, яка відповідає закону, я її підпишу, щоб люди мали спокій, і більша частина вже може йти на Донецьку оформляти документи.
Ми їм поможемо з тим, якщо треба. Будувати житло на своїх ділянках власники зможуть після внесення змін у генеральний план. Проєкт ухвали про такі зміни міський голова доручив підготувати уже на наступне засідання. Ірина Ващишин, Олексій Шилковий. Головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. У рідному селі Євгена Коновальця Зашкові готують нові туристичні атракції. Передовсім тут хочуть збудувати козацький хутір, а також скансен «Просто неба». Головною рушійною силою у генеруванні сміливих ідей тут є місцевий музей Євгена Коновальця. Директор Ігор Селецький вигадав одразу три атракції. Перша – скансен біля музею. Який би мав складатися з будинку читальні Дрозди Івана, який половину будинку віддав на читальню у свій час. І Євген Коновалець в 1906 році почитав там свою першу лекцію. Також мала би бути там відтворена студова, яка збереглася на вежевому Дрозді. Новобуд, так би сказати, майстерня Стельмаха, які виготовлялися в вози і сани. Такий скансен буде ось у цьому дворі. За другим проектом по інший бік музею, біля колишнього костелу, мають стояти паротяг і відтворений бронепоїзд «Січовий» з озброєнням всередині, яким колись послуговувалися січові стрільці. Ще одна запланована атракція – піша прогулянка Зашковом. Перша зупинка після садиби Коновальців буде оця автентична хатина – корчма, яку відреставрують. Тут жила родина Мошка Габеля, було тут реально корчма. Були сусіди Євгена Коновальця. Далі екскурсоводи вестимуть до колишньої школи, збудованої ще у кінці 19 століття. Євген Коновалець з двома братами, з батьком і матір'ю проживали в цьому будинку. Тому що батько Євгена Коновальця, він був директором Зашківської початкової школи. А за оцими стінами на туристів чекає справді несподіванка. Це триповерховий водяний млин. Ним опікується господар пан Василь. І тут жила така бабця Григориха. Вона була 13-го року народження. Вона говорила, коли вона вже народилася, цей млин вже був. І її ще мама пам'ятає його, значить він ще старший. Млин унікальний, бо всередині збережено увесь автентичний механізм. Його приводила у дію вода із річки, що протікала повз. Це є вальцевий механізм. Бачите, ще він, о! Він ще майже що робочий. От, тут були два таких механізми, які мололи нам пшеницю на муку, і жорновий механізм. Тут же ж мешкала родина Мельника. Усе це буде доступне туристам. А от на острові посеред Зашківського ставка є ідея збудувати козацький хутір-зимівник. Першим кроком уже стало будівництво чайки «Отаман». Вона – одна із трьох відтворених в Україні. Чайка уже ходить озером із усіма охочими. Аби втілити у життя усі ці туристичні проекти, музейники потребують дофінансування. Частину грошей уже знайшли. Марічка Крижанівська, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. В торговому центрі «Три слони» триває велика роздача слонів. Подарунки для кожного покупця. Розіграш грошових сертифікатів. «Три слони» – все для дому. Наш спорт. До вашої уваги. Вітаю. Троє карпатівців дізнались, коли наступного разу зможуть підсобити юнацький збірній. УЄФА затвердив розклад фінальної частини матчів Євро-2015 серед гравців віком до 19 років. У склад синьо-жовтих потрапляють і троє футболістів львівських Карпат – Мар'ян Швед, Дмитро Кльоц та Олег Мозіль. Для українців вирішальний етап чемпіонату Європи розпочнеться двобоєм із господарями турніру – греками. Матч стартує 6 липня о 21:30. Далі підопічні Олександра Головка поміряються силами з однолітками із Австрії та Франції. Одна перемога на двох. У Львові міряються силами найвправніші вершники області. Позаду змагання із виїздки, тепер справа за конкуром. Випробувати себе прибули гості із Івано-Франківської, Тернопільської та Рівненської областей. Володимир долає перешкоди разом із Валькірією. Вона – підліток серед коней, адже ще не досягла 4-річного віку. Ці старти – перші кроки спортивного шляху благородної красуні. 80-90 до метра на 4 роки кінь повинен стрибати.
Це залежить від розвитку коня, тобто різні фактори. Аби отримати якнайбільше балів, слід здолати маршрут, не зачепивши бар'єрів. За кожну збиту планку – штраф. Себто віднімають 4 пункти. Є маршрути з нормою часу. Тобто є певний час, в який повинен вершник вкластись і проїхати цей маршрут. Якщо він в час не вкладається, додатково за збиті палички ще нараховуються штрафні очки за норму часу. За норму часу у нас йде 2 штрафних очка за одну просрочену хвилину. Ставитись до коня як до людини – перше правило наїзника. Адже на старт має вийти одна команда, побудована на взаєморозумінні та підтримці. Вершники кажуть, їхні партнери все одно, що діти, вимагають уваги та постійної турботи. Вона така дівчинка трохи з характером, має свої, як то кажуть, таракани в голові, але вона дуже хороша насправді. І якщо з нею здружитися і мати з нею як це, зв'язок, то дуже багатого можна досягти. Просто самі по собі, як це проблеми виникають під час вже. І одна десь на неї понадієшся трохи, їй не допоможеш, і вона знімається трохи, не робить так, як потрібно. На дистанції не раз трапляються прикрі падіння. Забракло настрою оминути перепони, і цьому коникові на прізвисько Гратік. Завжди винен вершник, тобто кінь ні в чому не винен, тобто кінь завжди правий. Обласна першість – остання підготовка до чемпіонату України, який відбудеться уже в липні. Марічка Домич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Від парку через спортзал у басейн – такий маршрут цих спортивних вихідних. У Львові бігатимуть, гратимуть у флорбол та плаватимуть. А що обрати та куди піти, підкаже наша традиційна рубрика. Заряджатися гуртом. У суботу, напередодні Дня медика, у парку Знесіння львів'яни влаштують масовий пробіг. Зголошуватись можуть усі охочі. Початок о 10-й ранку. Поставлять фінальну крапку. Цього вікенду завершиться міжнародний флорбольний турнір «Ukraine Open». Обидва вихідні дні ігри стартуватимуть о 8-й ранку. Дуелі відбуватимуться у спорткомплексі «Динамо» на вулиці Зеленій та у Палаці спорту «Галичина». 24-ті спортивні ігри прийме басейн СКА. У неділю ветерани та інваспортсмени змагатимуться у плаванні. Початок об 11-й ранку. А ми продовжуємо уважно стежити за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Усіляких вам гараздів. Побачимось! «Екодім» – розумні рішення нерухомості. Від 10 900 гривень за квадратний метр. Квартири у Львові. «Екодім» – 247 0007.